питання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль в ефірі програма «Тема дня». Асоціація міст України закликає Верховну Раду ухвалити законопроект щодо продовження зарахування частини акцизу з пального у місцеві бюджети у 2020 році. Нагадуємо, в рамках бюджетної децентралізації кілька років тому акциз з пального почали зараховувати у бюджети громад. Цей ресурс дуже важливий для місцевого самоврядування, оскільки окремим громадам саме акциз пального приносить до 50% доходів у місцеві бюджети. Але чинний бюджетний кодекс України передбачає, що з 2020 року акциз пального у бюджети не буде надходити. Сьогодні в нашій студії міський голова Чорткова Володимир Шмачко. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Власне, запитаємо, яким чином таке нововведення позначиться на місцеві бюджети, і, зокрема, на місцевий бюджет міста Чорткова. Скажіть, від якого року цей акциз почав надходити до місцевого бюджету і про які суми йшлося від початку надходження? Насправді, я дуже дякую. Хочу подякувати сьогодні Суспільному і вам безпосередньо за те, що цю тему піднімаєте. Це дуже важливо сьогодні для нас, бо саме в ці дні, вчора, сьогодні, це ж триває практично місяць часу, йде дискусія між асоціаціями і урядом України про те, що якщо ми хочемо зберегти цей темп децентралізації, ми повинні ресурс, як мінімум, підтвердити для місцевого самоврядування. Цей податок дуже важливий. Це податок, який був запроваджений там з 2015 році, з 1 січня 2016 року. Так? І саме завдяки цьому податку, який зараховується до загальних фондів місцевих бюджетів, багато міст і особливо об'єднаних громад почали розвиток. Якщо говорити, знаєте, мовою абсолютних цифр, так, для, в цілому для країни в 2019 році це мова йде про 7,7 мільярда гривень в цілому по всій країні місцеві бюджети отримували цього податку з ввезеного імпортованого палива і виробленого в Україні. Так, там є спеціальна формула. Так, невеличку інфографіку, щоб ми розуміли, що таке акцизний податок. Він розподіляється, власне, до державного і до місцевих бюджетів. І наразі мова йде ось про цей пункт 13,44% акцизного податку з виробленого та ввезеного в Україну пального. Саме про цю цифру ми говоримо. Для міста Чорткова це яка була сума оцих 13,44? Вона змінюється. Мова йде про те, що там є окрема постанова уряду. Вона приймалася кожного півріччя, коли в лютому місяці приймалося на перше півріччя і там в серпні місяці на друге півріччя. За підсумками попереднього півріччя. Тобто ви розумієте, так? Якщо ми перших півроку 2019 року, з січня по липень ми отримували акциз кожного місяця рівними там частками від того, який був сезон в осінню попереднього року. Для прикладу, Чортків в цьому році отримає, до кінця року має отримати 8 мільйонів 700 тисяч. Це за підсумками попереднього року, другого півріччя і першого півріччя цього року. Якщо ми розуміли, що який бюджет і який це приблизно? Бюджет розвитку Чорткова в цьому році там оптимістично, ми трішки не виконуємо бюджет міста Чорткова в цьому році, є на те об'єктивні причини, але це десь половина нашого бюджету розвитку. Бюджету розвитку, не загального бюджету. Якщо ми в цьому році планували зібрати там 135 мільйонів гривень доходів загального фонду, так, місцеві кошти, то бюджет розвитку у нас там біля 30 мільйонів гривень. Там 27-26, а 8, 700, майже 9 – це велика частинка в нашому бюджеті розвитку. Або іншими словами, це ці кошти, які ми запланували на ремонт доріг і тротуарів Чорткові в цьому році. От весь рік ми використаємо на ремонт доріг і тротуарів в цьому році якраз біля 9 мільйонів гривень. Якщо цих коштів в наступному році не буде, у нас або А – не фінансувати соціальні програми, або Б – не ремонтувати дороги. Ви говорили про це з президентом особисто на зустрічі з президентом, коли Володимир Зеленський призначав нового голову обласної державної адміністрації. Ви поставили це запитання. Давайте подивимося, що він відповів. Я вже зрозумів. Дякую. Ми розберемося. До речі, це гарно, що ви бачили проект бюджету. Ми будемо з проектом бюджету розбиратися наступного тижня. Ми побачимо, доведемо до прем'єр-міністра, обговоримо всі ці питання. Я зрозумів, що ви кажете проти ручного управління. Скажіть, а скільки саме в вашому місті побудовано доріг за... В нашому місті є 62 кілометри вуличних доріг. В цьому році ми побудували доріг на 8,5 мільйонів гривень. Тротуари не доріг. Але скільки кілометрів? До кілометра в цілому. Але це побудовано. Капітальне ремонт. Я ж не кажу, що ви кудись з'їли ці гроші, але ви бачите результат, так? Ми зараз, до речі, побудували
340 метрів довгої нашої централі. Давайте ми піднімемо це питання, але між нами, так, просто розмовляючи, розумієте, якщо ви побудували до кілометра, то ви розумієте, що це велика проблема. Ми так будемо будувати 100 років дороги в нашій країні. У нас немає на цей час. Ми поставили задачу, щоб побудувати головні дороги на нашій країні за найближчі 4 роки. Тому я зрозумів, може там є якісь сперечення. Давайте ми піднімемо на уряді це питання, я вам обіцяю. Дякую. Я розумію, багато проблем, я все розумію. Ну, от, власне, почули ми, що важливо ремонтувати за ці гроші дороги. Чому не завжди і не всім, на вашу думку, вдавалося ці гроші закладати в ремонт комунальних доріг, як ви кажете, дворів, так? Тому що акциз і призначається для того, щоб далі ремонтувати дороги. Ну, ви ж пригадуєте, яка була в 2016-2017 році така, знаєте, своєрідна така якась естафета або таке загальне якесь таке об'єднання людей, міст і сіл, в кого є ці автозаправні станції, так? Тобто заправляється в Чорткові, залишиться акциз в місті. Я хочу тут наголосити те, що я президенту задав запитання. Проблема не тільки в самому акцизі, що він в таких частках поступає. Проблема в тому, що мережеві заправки навчилися, як не сплачувати цей акциз. Цих 5% місцевого бюджету. Вони навчилися як. Вони випустили паливні картки. А нагадаю вам, що з паливних карток всіх цих вони не поступляють кошти місцевого бюджету. Вони випустили талони. Це найбільша за останні 2 роки така, знаєте, мережа талонів. Всі, тобто купуємо талони дешевше на 2 гривні за літр. Так? І не сплачуємо акциз там і так далі, ще які інші приховані. Я підозрюю, що це якесь контрабандне пальне. Так? Щоб його неофіційно, воно є на кожній мережі, і таким чином не сплачували цей акциз. А сплачувався він тільки з готівки. І от той відсоток готівкових розрахунків за пальне почав падати. І ми побачили, що акциз почав зменшуватися кожним роком. Але ну, це стимул, тому що місцеві бюджети – це якийсь план розвитку. Так? Я дійсно визнаю. Чому правий прем'єр-міністр України? Я визнаю в чому, що не всі місцеві ради 100% направляли ці кошти на інфраструктуру, тобто на розвиток. Ну, насправді ви ці гроші мали на власний розвиток, так? Так, рішенням депутатів, рішенням сесії, рішенням громади. Ну, комусь не означає на заробітну плату. Бо це кошти загального фонду. Комусь не вистачає на якісь дофінансування субвенцій освітньої чи медичної. Тобто це вже приймала собі якусь рішення місцева рада. Але я пропонував цього року, і зараз асоціація міст пропонує. І ми чітко просимо уряд чи парламент. Якщо у вас є недовіра до місцевого самоврядування, що ми не будуємо інфраструктуру, знесіть зміни. Прийміть законопроект 2231, який є зареєстрований в парламенті. І внесіть зміни в бюджетний кодекс. І на перехідний період, на 2020 рік, кошти від акцизу пального направляємо в спеціальні фонди місцевих бюджетів. А спеціальні фонди, нагадаю, виключно інфраструктура. Ніякі зарплати, ніякі премії, ніякі якісь там подарунки, там, які рада приймає рішення протягом року робити, там, соціальні якісь далі, тільки інфраструктура. Так було, до речі, в 2012 році, 2013, коли була така цільова субвенція на ремонт доріг. Тоді йшли з Києва, то там маленькі гроші, але вони були цільові. Мені можна було ні на що інше, крім доріг. От я пропонував зараз, до речі, мені приємнувши мою пропозицію, і народні депутати зараз озвучують на бюджетному комітеті, і чують уряді, але поки що, на жаль, безрезультативно. Давайте ми почуємо, що з цього приводу каже міністерка Альона Бабак, власне, куди, в який фонд мають ці гроші розподілятися. Акциз консолідується на рівні дорожнього фонду державного, з якого будуть фінансуватися дороги загальнодержавного і регіонального значення. І ці кошти підуть в громади на будівництво доріг. Ми плануємо, що ці кошти також будуть спрямовуватися і на фактично формування дорожньої інфраструктури, там, де це потрібно буде для забезпечення сполучення до шкіл, до амбулаторій. Тобто ці кошти повернуться в громаду, але цільовим через державний дорожній фонд. Насправді акцизний податок – це є загальнодержавний податок, він не відноситься до категорії місцевих податків і зборів. І, в принципі, держава має право розпоряджатися загальнодержавними податками відповідно до стратегії і програм діяльності уряду. Уряд, ми маємо розуміти, що податки, місцеві податки і збори, вони збираються з активів, які знаходяться у власності місцевих громад.
І також є частина ПДФО, яке залишається в громадах. І ми розуміємо, що акцизний податок в першу чергу вводився для того, щоб дороги були відновлені, і вони є, цей податок є тягарем власне для власників транспортних засобів. Дійсно так сталося, що в окремих громадах акцизний податок був використовуваний не на відновлення доріг, а він використовувався для виплат інших, на інші цілі, які є на інші потреби місцевих бюджетів. Ми, як уряд, проводили і роз'яснювальну роботу і з депутатами нашими, і народними депутатами, і з асоціаціями міст, і громад, і так далі. І ми все ж таки кажемо про те, що кошти з акцизного податку мають надходити до державного фонду, визначатися пріоритетні напрямки відновлення доріг, як загальнодержавного, так і регіонального значення. І громади мають стати учасниками цього процесу, де вони будуть надавати свої пропозиції для того, які саме дороги регіонального значення мають відновлюватися. Але цей ресурс має бути прозорим, його обсяг, розмір має бути зафіксований, ми його маємо сьогодні в бюджеті. І ми тоді зможемо оцінювати ефективність використання цих коштів відповідно до кілометрів дорог, які будуть відновлені з цього фонду. Органи місцевого самоврядування мають стати учасниками процесу відбору тих напрямків, які треба ремонтувати. Тому нам треба, щоб громади сьогодні займалися економічним розвитком, залученням інвестицій на свої території і розширяли свою базу оподаткування місцевих податків і зборів, а також збільшували, залучали бізнеси, які будуть створювати робочі місця, з яких буде також залишатись частина ПДФО у них на містах. Акциз, особливо на пальне, є загальнодержавним податком. Його моніторинг, відслідковування і ефективність використання має бути на рівні держави прозорою і публічною. Все-таки є ймовірність того, що ці гроші повернуться назад в області, дороги регіонального значення будуть відремонтовані, і, можливо, велика ймовірність того, що саме в ту громаду цей акциз повернеться такою ж сумою. Знаєте, все ніби добре. Звучить, насправді, уряд декларує, що наступного року буде там 71 мільярд гривень на ремонт там доріг, інфраструктури дорожньої і так далі, дорожньому фонді на різні дороги. У нас є на міжнародні дороги, державні дороги, місцеві дороги і комунальні дороги. Формула, згідно яку ми там розуміємо, уряд нам представляє, так, що буде частка відповідна протяжність доріг, там скільки з мільйонів, яка там, іншими словами, це формульне або ручне розподілення коштів. Я по-іншому це не назву. Але єдиний нюанс. В цьому році, я нагадаю, я тільки що про це говорив у вашому ефірі, що на місцеві, на комунальні дороги, правильно говорити, бо місцеві – це між містами, між районами, а комунальні – в містах, або в селах, або в об'єднаних громадах, в цьому році це була цифра 7,7 мільярда гривень. Зараз те, що пропонує уряд, щоб парламент затвердив… Тобто 7,7 – це весь цей акциз, який 14,44, який мав бути, але тепер піде в дорожній фонд. Так. А згідно розподілу дорожньому фонду, що пропонується, дорожній фонд розподіляти, 4 мільярди гривень на комунальні дороги. Я визнаю, дійсно, треба будувати дорогу між Чортковим і Борщевом, між Чортковим і Заліщиками, там, це міжнародна дорога, там, нехай на Гусятин, на будь-які інші. Це дійсно потрібно робити. Але не кажіть, що ви ці гроші нам повертаєте назад через дорожній фонд, бо це неправда. Нам з 7,7 мільярдів теоретично потрапить 4 мільярди. Якщо не буде волі там якоїсь комісії при ОДА, що от давайте всі гроші акумулюємо на одну дорогу, а не на всім. Це теж правильно, з одної сторони. Але це, знову ж таки, підриває фінансову стабільність місцевого самоврядування. Як ми можемо планувати свій розвиток? Нас спонукала держава до стратегій. Ми прийняли стратегію розвитку Чорткова на найближчих 10 років. Ми спланували почерговий ремонт таких-то об'єктів, такого. Ми знаємо, що фінансова стабільність має бути. У нас так. От ми спланували своє. А тут... Ви вже в 20-й рік заклали ці гроші, що у вас мають бути? Ми не заклали, ми ще бюджет не приймали. Приблизно. Але ми по стратегії розвитку, яку ми прийняли в цьому році на початку року, так, ми спланували, що... ми знали, що він закінчиться в 20-му році. Але були дискусії ще з попередньою владою, що давайте продовжимо, бо це працює. Це насправді працює. Це те, що... а країна – це що, не Чортків? А це не місцеве самоврядування? Я розумію, що треба будувати країну, але починаємо так, як ми почали з 2015 року. Децентралізація, більше можливостей, більше інструментів для нас.
якась стабільність. Нам не треба більше грошей. Нам стабільність дайте, та, що є. Тоді виходить дорога регіонального значення. З чого тоді ремонтувати? Якщо... А давайте шукати ресурси. Я ж підказав, паливні картки. Давайте той акциз буде не 7,7 мільярда, а 14,8 мільярда гривень. Він є в країні. Контрабанда пального, нелегальний випуск пального. Давайте внесемо поправку в той податковий кодекс, де пропишемо, що із паливних карток, якщо заправляли 70, оподаткуємо, все одно це платять люди. Це платять люди. Це не уряд залучив додаткові кредитні кошти на ремонт доріг. Це не якісь там кредити МВФу. Це людина має автомобіль, багато подорожує, багато їздить, активно бізнесова, так, активна. І, значить, вона сплачує, вона хоче якісно дорожнього полотна. Все дуже просто. Це люди платять. Тому давайте його зробимо більш прозорим, зробимо більш відкритим, і нехай розвивається країна таким чином. Ну, власне, залишити в розпорядженні місцевих бюджетів акцизний податок вимагають і депутати Тернопільської міської ради. Відповідне звернення до голови Верховної ради та прем'єр-міністра України вони прийняли вчора на позачерговій сесії. Давайте подивимося, власне, скільки мільйонів гривень недоотримає місто Тернопіль через те, що акциз планують повернути до державного бюджету, а саме до дорожнього фонду. Пропонуємо і звертаюся до голови Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, залишити в розпорядженні місцевих бюджетів, бюджетів органів місцевого самоврядування від врахування акцизного податку в розмірі 13,44 від ввезеного пального та виробленого в Україні пального. Це сума прорахована на рівні 75 мільйонів гривень. Ну, яка планувалася в 2020 році. Завтра призначена зустріч з прем'єр-міністром України. Сподіваюся, що ми завтра отримаємо якийсь результат, тому що пішла вже хвиля сесії по Україні. Можливо, це експерт. І можу вас поінформувати, що на черговому засіданні бюджетного комітету Верховної Ради 90 депутатів від монобільшості, так званої Верховної Ради «Слуг народу», підписалися під нашим законопроектом про внесення змін до закону про бюджет і гарантували, що не буде цей бюджет голосувати, якщо такі зміни не будуть внесені. Я думаю, що прийняття цих рішень, а також зусилля цих депутатам, дасть також більше шансів на те, щоб місцеві громади, щоб громада міста була забезпечена. Інакше ми перетворимося наступний рік просто в касу по виплаті заробітної плати і плати за енергоносії в кращому випадку. За прийняту. Дякую. Зазначу, що таким чином міська рада підтримала всеукраїнську акцію «Поверніть гроші громадам», яку ініціювала Асоціація міст України. Вона проходить у різних містах країни та ОТГ. Скажіть, чи ваша міська рада прийняла таке звернення? І взагалі відомо, чи багато ОТГ місцевих приєдналися до такого звернення? Ну, звичайно, ми також звернення прийняли. Ми прийняли звернення до нашого народного депутата, який обраний по нашому окрузі Володимир Гевка. Ми звернулися до парламенту України. У нас була сесія 25 жовтня. Всі ці звернення відправлені. Ну, більше у нас є комунікація постійна з урядом і з депутатами, ми про це дискутуємо. Сьогодні бюджетний комітет, вчора була зустріч прем'єр-міністра з правлінням Асоціації міст України, вона ні до чого результативного не привела. То, що ми просимо, так, прем'єр-міністр непохитний в цьому питанні. І, ви знаєте, ну, складається така думка, що хочеться, щоб якось повернутися в 2015 рік. Тобто ми уряд, ми хочемо будувати країну, і люди мають нас хвалити, бо у нас все виходить. Я підтримую розвиток країни в цілому. Бо зараз таке, знаєте, якесь таке закидання, що от у вас місцеве самоврядування, у мерів більші рейтинги, ніж у влади в Києві. Ну, є така дискусія, вона нормальна, це добре. Ну, якщо є успіхи, то чому не радіти? Люди ж йдуть на вибори з надією, вони ж не йдуть особисто якогось там стабільного. Вони хочуть розвитку Чорткова, хочуть якогось села, там, країни, Тернополь і так далі. Але якщо ми говоримо, що країна децентралізовується, що рішення приймається про дорожній фонд не в Києві, там чи в Тернополі, а гроші в Чорткові місцевими депутатами, яких обрали, розподіляються і контролюються громадами, правоохоронними органами і так далі, ну то давайте це виконувати. Ну, от це дуже важкий такий прихідний період зміни влади. Так, при тому такі навіть різкі зміни привіз, позачергові парламентські вибори. Ну, це добре. Якщо є бажання в сьогодні прем'єра, в уряду працювати, ми за, ми хочемо підтримати. Але зрозумійте нас, до нас приходять на прийом люди. До нас кожного дня приходять з різними болями. Ну, ж уряд не дофінансував освітню субвенцію, не дофінансував медичну субвенцію, уряд не дофінансував доступні ліки, інсулін, пільгове перевезення. Все це лягло на місцеві бюджети.
Якщо повертаємося до акцизного податку, сказав міський голова, що це 75 мільйонів гривень для це для бюджету Тернополя. Це, напевно, найбільша сума по всій області, тому що місто Тернопіль – обласний центр. І він зазначив, що 90 депутатів підтримали таке рішення. 90 немає в міській раді депутатів. 90 депутатів Верховної Ради підтримали рішення асоціації міст про те, що так, це потрібно відстоювати, що акциз має бути в місцевих бюджетах. Яка перспектива того, що таки залишать акциз у місцевих бюджетах, і яка процедура? Це вже після голосування за бюджет, чи яка має бути послідовність? Ви знаєте, я вже сьогодні трішки песимістично налаштований відношення цього питання. Бо вчорашня зустріч з прем'єром ні до чого не призвела. Сьогодні бюджетний комітет зараз триває в ці хвилини, в які в нас де прямий ефір з вами, так? Я боюся того, що аргументи будуть більш переконливі від уряду, ніж від нас. Для депутатів, які будуть все ж таки приймати там сьогодні рішення про підтримку бюджету країни в другому читанні, рекомендація парламенту голосувати, так? Тут потрібно внести в порядок денний цей законопроект 2231, про який ви говорите, що депутати підписалися. Щоб продовжити. Так, щоб внести зміни в бюджетний кодекс і зробити перехід на 2021 рік. На один рік продовжити дію цієї норми або цього акцизу. Це перед голосуванням бюджету 2020. Однозначно. Воно не впливає на суттєво на всі цифри бюджету. Тут дуже важливо, бо звинувачення були такі там, або нарікання, що от ми вже спланували основні цифри, у нас є дефіцит державного бюджету, там скільки там мільярдів не вистачає. Ми говоримо, що не звідкість, а з дорожнього фонду, те, що ви запланували, дайте на цей рік, тим більше рік виборів у 20-му році, місцевих виборів. Ми не знаємо, за якою системою, а ті вибори будуть, за яким законодавством, коли вони будуть. Тут хотілося б стабільності, щоб цей рік був стабільний в розвитку і так далі. Тому віримо, що комітет ці хвилини зараз прийме мудре рішення. Хоча я і налаштований песимістично вже зараз, так, за майже місяць нашої такої дискусії, це добре, що дискусія була. Хоча, ви знаєте, є досвід податку на пайову участь, ви знаєте, ми все ж таки змогли переконати парламент, уряд був непохитний. Вони хотіли в вересні скасувати, з 1 січня, якщо пригадуєте, так, податок на пайову участь за будівників, які будують. Але ми парламент, народних депутатів переконали, що у вересні приймати по відношенню до місцевих бюджетів не можна такі зміни. Бо тому, що всі домовилися за будівники і не платимо до січня, а січня вже там норма не діє. То ми все ж таки зробили цей перехідний 21 рік, і це було дуже мудре рішення від українського парламенту, що ця норма пропадає з 21-го року. Те про саме просимо зараз. Ну, по суті, рік ремонтів доріг в Чорткові і тротуарів. Тобто ви запланували ці кошти, вони в цьому році цифра, у цьому році цифра, ремонт доріг тротуарів в Чорткові. Тобто це саме те, на що мав би цей акциз спрямовуватися, в цьому році він міг би саме... Не на заробітні плати, не на премії міському голові, не на якісь соціальні потрібні речі, але саме на інфраструктуру. Бо людина, яка купляє пальне в Чорткові, вона має автомобіль, вона хоче, щоб він не ламався і щоб їхати комфортно. Тому ми будуємо велосипедні доріжки, ми вважаємо, що місто має бути без машин максимально, скільки це можливо, але велосипедний рух і здоровий спосіб життя. Ми будуємо тротуари, ми будуємо дороги, ми будуємо розв'язки, ми організацію дорожнього руху, ми автобусні зупинки, тобто Чортків почав розвиватися. І я радий, що в нашій команді це все виходить. Ну, власне, ми будемо відстежувати, як сьогодні вирішиться питання акцизного податку, чи повернеться він назад до місцевих бюджетів, чи, власне, буде частиною дорожнього фонду. Як ми говорили, для міста Чорткова це 8 мільйонів гривень. 8,7. Майже 9 мільйонів гривень. Для міста Тернополя це 75 мільйонів гривень, а взагалі в Україні для місцевих бюджетів це 7,7 мільярдів гривень могли би піти в місцеві бюджети, але таким чином можуть наповнити державний дорожній фонд. Це була програма «Тема дня». Я вам дякую, пане Володимире, за участь і дякую всім, хто був з нами. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре. Дякую. Побачення.